Щойно я зареєстрував законопроект щодо захисту трудових мігрантів номер 10383. Це надважливий проект, розроблений на прохання наших співвітчизників, які працюють зараз за кордоном. Ми чіткіше виписуємо обов'язки держави щодо практичного захисту українських трудових мігрантів. Бо зараз права іноземців в Україні подекуди захищені краще, ніж права українців на заробітках. Ми маємо захистити їх права. Закликаю всіх депутатів, усі фракції і груп, якнайшвидше ухвалити цей законопроект. Дамо співвітчизникам сигнал, покажемо, що Україна захищає своїх трудових мігрантів.